Страшну, нелегку хвилину єднаймося, браття, заради миру, за наші сім'ї, за нашу родину, за нашу рідну неньку Україну. Усі матері, усі сестри і діти, молімося за наших захисників світу, а браття наші у цю хвилину захистять нашу Україну. Слава, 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 не скорені, не зламані, на коліна не поставлені. Слава нашій Україні, героям нашим слава, в бою за нашу батьківщину, ворогу неньку ви не здали. Єднаймося, браття, у цю хвилину, поставимо ворогам на коліна, покажемо ми, що ми єдині і сильні, віками не скорена наша Україна. Нехай ваші сили вас не покидають, і медики наші вам допомагають. Я знаю, вам важко, та ви не здаєтесь, і ворогу не піддаєтесь. Слава нашій Україні! Слава, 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 не скорені, не зламані, на коліна не поставлені. Слава нашій Україні, героям нашим слава, в бою за нашу батьківщину, ворогу неньку ви не здали. Я знаю, браття, зараз вам нелегко. Вас, дружини і ваші мами, зустріне весь наш український люд. А я промовлю Україні: слава, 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 і низько перед вами я клонюсь. А я промовлю героям нашим: слава, слава, слава.